Вже за місяць шкільні коридори знову наповняться сміхом дітлахів. А отже, вже зараз батьки починають збирати своїх учнів до школи. Всі починають готуватися до навчального року. Діти морально, батьки матеріально. Портфелі, ручки та зошити. Як багато всього потрібно, аби дитина приступила до навчання? Ми дізналися, як багато потрібно та скільки коштує шкільне обладнання у 2021 році. Для початку треба все ж таки вибрати свій рюкзак. А в основному до рюкзака купують канцелярське приладдя, це стаканчик під олівці і під все інше. Це додому або в школі лишати. Далі, в основному треба по 10 зошитів у клітиночку і в косу лінійку. Щоденник, ну то не всім, обов'язково то вчитель уже скаже, чи потрібно щоденник, чи не потрібно, а в основному треба буде. Ціна насамперед залежить від виробника, якості товару та фінансової спроможності покупців, розповідають продавці. Товар можна обирати на різний смак та гаманець. Кажуть, порівняно з минулим роком кошторис суттєво не змінився. Якщо брати дійсно хороший рюкзак з ортопедичну спинку, він буде починатися від 500 гривень. Якщо новий рюкзачок брати, він коштує заповнені, не заповнені, гривню 980 і може до 2000 гривень. Найбільш руйнівним для батьківських гаманців є підготовка дитини до школи вперше. Пані Дарина збирає донечку до першого класу. Розповідає, що була готова до значних витрат, адже прагне придбати якісне приладдя. Ну, я розраховувала купувати дорогий рюкзак, так як це йде ортопедичний, щоб гарно тримало спинку і щоб не порушувало дитині нічого. Тому я розраховувала на цю суму 2500. Я думаю, це нормально, щоб зібрати дитину до школи. Отже, аби зібрати дітей до школи, батьки мають витратити від 1000 гривень, аби їхній школяр мав все необхідне та з новими силами поринув у навчання.